Перше, про одне цікаве блюдо, таке як смузі, почули ще у 70-х роках. І вперше воно з'явилося в США у таких корисних кафе. Саме тоді людям сподобалася ця ідея, вони почали її підтримувати. І от на сьогоднішній момент досить цікаво розібратися, чи дійсно смузі корисне, коли його краще вживати, і що ж це все ж таки, напій, чи вже точно повноцінне блюдо. У цьому питанні нам допоможе розібратися наша ранкова гостя, дієтологиня Юлія Поворознюк. Доброго ранку. Так, доброго ранку. Дякую вам, що ви сьогодні з нами на зв'язочку. І я маю до вас таке цікаве запитання, яке в першу чергу хвилює і мене. От смузі, це все ж таки відноситься до напоїв, чи воно як повноцінна страва? Смузі можна зробити як напій, а можна зробити як повноцінну страву. Залежить від інгредієнтів. Так, а скажіть, будь ласка, саме з яких інгредієнтів це одразу буде напій, а що треба додати, щоб це вже була повноцінна страва? Ну, наприклад, якщо ми просто робимо смузі, додаємо гарбуз, наприклад, відварений, додаємо туди кокосові сливки чи коров'ячі сливки, додаємо туди гарбузові насіння, трошечки зелені, можемо додати, наприклад, яблуко трошечки, то це буде повноцінна страва, яка містить і білки, і жири, і вуглеводи для харчової цінності. І ми можемо ним навіть поснідати, все взбити в блендері ці інгредієнти. А якщо у нас смузі містить, наприклад, йогурт, це може бути звичайний коров'ячий йогурт, лактозний або безлактозний, або може рослинне молоко, наприклад, або просто вода, це перший блок, плюс банан, плюс черниця, чи малина, чи голубіка, плюс трошечки зелені, це буде більш рідкий напій, це може бути як десерт після сніданку чи після обіду. Угу. А чи може саме смузі замінити той самий сніданок, от повноцінно, щоб ним поснідати, або обід, або вечерю? Взагалі, чи це корисно робити? Це гомогенізована субстанція. Це корисно робити, наприклад, перед заняттями спортом. Наприклад, поснідати через 2 годинки чи через годинку піти позайматися. Це корисно робити, коли людина хвора, для того, щоб відновитися. Але постійно вживати такий гомогенізований напій не потрібно, тому що старатися більше жувати, щоб наша щелепна система працювала, так? Діти гарно смузі вживати, але дорослим може бути, але не кожен день, наприклад. Тому що якщо ми випиваємо рідкий напій, ми менше будемо відчувати ситість і наші щелепи менше будуть працювати. А якщо ми жуємо, то ми будемо швидше і надовше відчувати ситість і відчуття їжі. Угу. А ось дивіться, такий момент. Я чула про те, що люди кажуть, ну смузі це корисно, а хтось каже, що це не корисно. В плані того, як щоб працювала щелепа, це зрозуміло. А в плані саме впливу на шлунок, на наш трактовий саме цей шлях, момент, ось цікаво зрозуміти, все ж таки, ви як експерт, що скажете? Це корисно чи ні? На шлунково-кишковий тракт, наприклад, якщо це не чисто фруктовий смузі, то корисно, тому що смузі в нашому понятті це, наприклад, якісь фрукти, взбиті в блендері, додавлена якась рідина, це може бути або молоко, або йогурт, або просто вода. І якщо ми будемо просто вживати отакий фруктовий напій фактично, то це не буде корисно, велика кількість фруктози зразу буде вмонтовуватися і буде стимулювати набір ваги і ожиріння печінки, тому що багато фруктози. Якщо ми говоримо смузі збалансований, де містить білки, жири і вуглеводи, тобто горіхи, наприклад, чи насіння, чи якісь вершки, чи авокадо, плюс фрукт, плюс трошечки зелені, плюс водичка, чи рослинне молоко, це буде більш повноцінний, який буде обволакувати смузову шлунково-кишкового тракту, постачати необхідні вітаміни. І такий смузі, до речі, можна набрати калораж близько 400-450 калорій, тобто повноцінний прийом їжі. Так можна. Угу, цікаво. А ось дивіться, чи є, наприклад, момент, коли людям не можна його вживати? Можливо, при якихось захворюваннях або в певному віці? Отут який момент?
Залежить від інгредієнтів. Якщо в людини цукровий діабет і ожиріння, звичайно ж, треба зменшити долю вуглеводів. Якщо в людини є загострення шлунково-кишкового тракту, наприклад, гастрит або язва, виразка шлунку, да, то тоді смузі не потрібно, або смузі може містити відварені настій льону, відварене насіння льону, наприклад, іменно його відвар, плюс банан, наприклад, тоді буде гарний смузі, наприклад, навіть і при виразці шлунку. Настій льон плюс банан, тому що воно буде гарно обволакувати. Тобто залежить від ситуації. Якщо в людини є синдром подразненого кишківника, надлишковий бактеріальний ріст, називається синдром надлишкового бактеріального росту, то менше додавати клітковини. Тобто замість банану яблука взяти, наприклад, ківі. Ківі, льон може бути вода замість йогурту, щоб не було сильного вздуття, і трошечки зелені. Тобто, чим такий цікавий, що можна різні інгредієнти додати, але дуже прошу не робити його тільки з одних фруктів. Тому що він буде некорисний, це буде фактично швидко засвоєний цукор. Тому що він буде швидко набирати вагу. І крім того, якщо ви поїли тільки фруктовий смузі, вам же ж захочеться швидко їсти через годинку-півтори, тому що фруктовий смузі буде підвищувати, спочатку різко підвищувати рівень цукру, потім рівень цукру буде падати, і вам захочеться швидко їсти. Тобто, як я розумію, все ж таки перед тим, як вживати смузі, вживати його на постійній основі, краще проконсультуватися з лікарем, так? Ну, проконсультуватися з лікарем і вибирати, щоб смузі був повноцінний, містив якийсь варіант білка, наприклад, горіхи, насіння, або якийсь йогурт, рослинне молоко, якийсь варіант клітковини разом з фруктами. Фрукти повинні бути не перезрівші і невелика кількість, і займати тільки 30%. І містити жир, це може бути або вершки, або горіхи ті ж самі, або авокадо. В цьому моменті зрозуміло. А давайте підемо з вами далі розбирати цю тему. От дуже багато дівчат кажуть, що смузі допомагає схуднути. Міф це чи правда, взагалі, чи радять під час дієти вживати смузі? Так, якщо смузі збалансований, тобто не тільки з фруктів, а фрукти, горіхи, зелень, наприклад, то чудово. Зараз дуже популярно в Америці, в Силіконовій долині, наприклад, щоденно вранці смузі. Але це смузі не, наприклад, тільки якісь ягоди плюс фрукти, а авокадо плюс банан зеленуватий, плюс трошечки чорниці, і плюс додати воду просто і кокосове масло чи МСТ масло. Такий збалансований смузі, щоб давав енергію хоча б на 3-4 години. Це ми теж зрозуміли. Тепер дивіться, от є категорія дівчат, які хочуть схуднути, а є ті, хто хочуть набирати спортивну масу і все ж таки бути такими рельєфними. Смузі може допомогти в цьому випадку? Може допомогти. Якщо дівчина хоче схуднути, то вона вибирає смузі, де більше акцент іде по білках і по жирах, менше по вуглеводах, тобто фрукти зовсім трошки, ягоди зовсім трошки, близько 50 грам. А якщо хоче набрати масу, то там треба, щоб було і вуглеводів достатня кількість, і білка, протеїну. Як варіант протеїну, це може бути горіхи, насіння, може бути на якийсь протеїн порошковий навіть, протеїн порошковий, плюс банан може бути, плюс зелень. А порошковий якраз не буде шкодити, ось саме, якщо буде добавка порошкового протеїну? Зараз є такі порошкові протеїни очищені, які можуть бути як додатковий раціон, щоб набрати м'ясову масу. Зрозуміло. А ось дивіться, ми зараз говорили про дівчат, а чоловікам все ж таки, я не часто чула про те, що чоловіки вживають смузі, проте є ті, що все ж таки так серйозно до нього ставляться, обов'язково ранок розпочинають зі смузі. Що скажемо в плані чоловіків? І спорту, і просто щоденного вживання. Тут умови все ж таки приготування і вживання однакові з жінками, чи є якісь свої теж особливості?
З приводу чоловіків, просто чоловікам треба більше калорій, так? Якщо жінка в середньому споживає при нормальній масі тіла 1800 калорій, в середньому, я кажу, то чоловіки 2000-2200 калорій. Тобто смузі повинен бути більше калорійний за рахунок жирів, за рахунок білків трошки, вуглеводів, а все, а всі інгредієнти однакові. До речі, смузі дуже корисний і для діток. Для діток, наприклад, дитинка поїла на каша, яєчко, плюс якийсь огірок, і додатково випила смузі. Смузі може складатися для дітей банан, плюс мікрозелень або зелень, щоб було смачно, і плюс оливкова олія, або кокосові чи коров'ячі вершки. Такий повноцінний прийом, випила чашечку смузі. Але ключове, щоб там була зелень, тому що дуже багато дітей не люблять зелень, а якщо воно все буде перемішане і трошечки солоденьке, діти гарно їдять. І є такі дослідження, що дітки, які щоденно вживають смузі з зеленню, менше хворіють вірусними захворюваннями. Ух ти! Ух ти. Тобто це дійсно можна імунітет підтримувати дітям за рахунок такого смузі, так? Так, але він повинен містити зелень, а не тільки одні фрукти. А ось ще такий момент. Давайте зараз спробуємо зрозуміти, як часто можна вживати смузі. Наприклад, це має бути там тижнева, наприклад, така терапія, так? Потім тиждень не вживаємо. Чи можна вживати щодня? Або якщо щодня, то 1-2 рази на день. Щоб все ж таки було, ну, не перенасичувати свій організм смузі і в той самий час, щоб зробити собі користь. Ага. Ну, дивіться, смузі ми можемо вживати щоденно, але змінювати інгредієнти. Ротація інгредієнтів повинна бути хоча б один продукт вживати не частіше, чим ротація раз в 3 дні, раз в 2 дні хоча б. Ідеально раз в 4 дні. Я зрозуміла. Я вам щиро дякую, тому що я для себе відкриваю ось це поняття смузі. Я, до речі, жодного разу його не куштувала, але тепер після ваших рекомендацій я знаю, як це правильно зробити. Сподіваюсь, нашим глядачам це також буде корисно. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, інформація, як завжди, була корисною та актуальною. Але у нас для вас ще є сюрприз. У нашій сторінці в Фейсбуці та також в Інстаграмі зараз відбувається грандіозний розіграш. Продукція Джеліус – це навушники, павербанки, годинники, заплічники і безліч крутих подарунків чекають саме на вас. І ми готові віддати вам ці подарунки. Все ж таки, як їх отримати? Та дуже просто. Вам потрібно зайти в соціальні сторінки в Фейсбук, а також Інстаграм, підписатися, виконати усі умови і вже в четвер в прямому ефірі отримати свій подарунок. Усе реально?